Наш регіон у порівнянні з центром і сходом України є неенергомістким у сенсі промислового виробництва. Тому у нас надлишок електроенергії закономірний. У зв'язку з цим, під час добудови другого Хмельницького і четвертого Рівненського ядерних енергоблоків було прийнято рішення про перерозподіл електроенергії, яка виробляється західним енергокомплексом у ті регіони, де відчутний її дефіцит. Реалізація рішення за планом має три етапи. Це будівництво підстанції Київська, перерозподіл потужностей з підстанції Вінницька і Чорнобильська. Другий етап – это перезавод подстанции, перезавод линии ХС ЧАЭС, это перезавод на подстанцию Киевская, для того, чтобы линия 750 или вырабатываемая электроэнергия Хмельницкой АЭС могла доставляться в центральный регион. Третій етап проєкту – це будівництво нової лінії 750 кВт з Рівненської АЕС до підстанції Київська. Згідно енергетичної стратегії до 2030 року, перший етап було заплановано на 2008 рік, другий – на 2010. В силу ряду або деяких труднощів в державі, фінансових труднощів, які переживала компанія, эти лимиты не были доведены, поэтому эта работа не проводилась. Нещодавно під час візиту президента НЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського на Хмельницьку атомну станцію одним з пріоритетних розглядалося питання розподілу потужностей з ХАЕС на підстанцію Київська. По результатам даного візиту були виділені денежні средства. Общая стоимость выполнения работ перезавода на эту подстанцию является 42 миллиона 800 тысяч. Проект, розроблений у 2003 році, зараз потребує суттєвого доопрацювання з уточненням кошторисної документації у зв'язку зі зміною складу обладнання та його кількості. У нинішньому році, згідно з проектом, освоюється близько 32 мільйонів гривень. Частина потрібного обладнання – це обладнання тривалого терміну виготовлення, яке зараз у стадії виробництва. Роботи, заплановані на нинішній рік – це поставка очікуваних приладів і систем та уточнення проєктно-кошторисних документів. У жовтні-листопаді заплановано розпочати монтаж обладнання, панелей релейного захисту і автоматики. Звісно, це великий труд, как персонала электроцеха, который и технические задания, технические требования на поставку оборудования в кратчайшие сроки подготовил, и персонала УКСа, который подготовил все необходимые документы для проведения тендерных процедур. На данный момент мы можем уже говорить о том, что выбран подрядчик, который будет выполнять данные работы. Пуску налагоджувальні роботи заплановані на квітень, а завершення проекту очікується у травні 2015-го.